Вітаю всіх учасників зібрання. Всім відомо, що Миколаївська область – одна з найбільш пошкоджених внаслідок російської військової агресії об'єктів. Загалом на Миколаївщині пошкоджено та знищено 12 329 об'єктів. На сьогоднішній день близько 3757 відновлено. На ці потреби з державного бюджету виділені кошти на відновлення об'єктів громадської та критичної інфраструктури. Загалом Миколаївський області з державного бюджету виділено 1 мільярд 891 мільйон 890 тисяч 448 гривень. З обласного бюджету також виділені кошти в сумі 132 мільйони 589 тисяч 99 гривень. На сьогоднішній день, відповідно до вимог постанови 118 та розпорядження Кабінету міністрів номер 534, виділено кошти в сумі 626 мільйонів 825 тисяч 891 гривна. Розпорядженням Кабінету міністрів 688 до постанови 534 були виділені додатково кошти на відновлення водопровідних мереж міста Миколаєва на 12 об'єктів загальною сумою 669 мільйонів 990 тисяч 54 гривні. Постановою 608 для Миколаївської області надана субвенція теж на відновлення об'єктів в сумі 170 мільйонів 474 тисячі 17 гривень. Розпорядженням Кабінету міністрів з резервного фонду державного бюджету на станцію нульового підйому виділено кошти в сумі 274,6 мільйонів гривень. Також постановою КМУ 696 внесено зміни до постанови 609, якою передбачається 341,8 мільйонів гривень на об'єкти, які були пошкоджені внаслідок підриву Каховської ГЕС. А на сьогоднішній день внаслідок проведення комісійних обстежень органами місцевого самоврядування дана сума буде коригуватися до суми 150 мільйонів. Так як я вже сказала, що з обласного бюджету були виділені кошти, на початку року це було 111 мільйонів, в вересні цього року це був 21 мільйон 329 389. Ці кошти, я вам доводю до того, що на ці кошти замовником є департамент містобудування та архітектури. Ну, по коштам я вас поставила до відому. Слід додати, шановні присутні, добрий день. Слід додати, що департамент містобудування та архітектури капітального будівництва займається об'єктами відновлення Миколаївської області на протязі 22-23 років. Це в основному об'єкти соцкультпобуту, критичної інфраструктури, в першу чергу це інженерні мережі комунікації, в першу чергу це заклади охорони здоров'я, дитячі садочки і на сьогоднішній день це важливий дуже об'єкт – реконструкція водогонів міста Миколаєва діаметрами 1600 і 500 мм. Ці водогони йдуть по місту Миколаєву. Об'єкт дуже важливий для мешканців міста, бо ці водогони будуть подавати питну воду до резервуарів міста Миколаєва, з яких буде вона постачатися до кінцевих мешканців, жителів міста. Ще один важливий об'єкт, це Світлана Кирилівна сказала вже, це об'єкт нульовий підйом, це водогон Дніпро-Миколаїв, який на сьогодні обслідується нашими фахівцями, ведуться передпроєктні роботи, топогеодезичні об'єкти, роботи по технічному обстеженню цього важливого нашого насосної станції, яка подавала до війни воду в місто Миколаїв. На жаль, на сьогоднішній день цей водогін не працює. Він пошкоджений, і ми займаємося його відновленням. А так, я сказав, що в основному це об'єкти соцкультбиту. На сьогодні 12 об'єктів вже відновлено, об'єктів охорони здоров'я, дошкільної освіти, школи. Роботи ведуться по встановленню пошкоджених конструкцій зовнішніх, окна, двері, кровлі, фасади, для того, щоб ми могли вступити в зимовий період з закритими периметрами, де можна було вести основну діяльність тих закладів, на які вони
спрямовані. Вкратце по об'єктах ви можете цікавитись на сайтах наших, на інформаціях, які ми видаємо. Якщо є запитання, буквально готова вас вислухати уважно. Нещодавно розслідувачі «Наші гроші» випустили матеріал, в якому йдеться про те, що ваш департамент уклав тендер на там понад мільярда гривень на проведення реконструкції водогону, і там йде мова про те, що ціни були завищені саме на закупку будматеріалів у 2-3 рази. Дешевших учасників тендеру було відхилено. Поясніть, будь ласка, за яким принципом проводились дані закупки і чому виходить так, що з цього матеріалу йдеться про те, що департамент буквально не зацікавлений в тому, щоб була певна економія коштів. Слід зазначити, що процедура публічних закупівель, яка ведеться згідно закону про публічні закупівлі, з собою для учасників є рівний доступ з тих пропозицій, які вони подають. Дивіться, в цьому репортажі чи інформації було викладено факти по вартості будівельних матеріалів, які провів уповноважена особа «Наші гроші» з інтернету. Дивіться, з інтернету, де ми можемо подивитися вільний доступ до прайсів, сайтів виробників продукції будівельних матеріалів, на сьогоднішній день бувають найактуальні. Це перше. Якщо ви зателефонуєте по цьому прайсу, вам скажуть, запитають виробники будівельних матеріалів чи механізмів, чи чогось іншого, який об'єм, яка предоплата чи по факту поставки, які терміни, яка якість. Ви запитаєте, даєте ви гарантію чи не даєте. По прайсовій ціні, по прайсовим вартостям слід знати те, що вони, ну, як сказати, потребують ще доставки до місця складування, це логістика. Логістика складається з двох показників. Доставка до місця складування, складування оптова, після оптова складування доставка на будівельний майданчик, складські розходи і так далі. Ці всі складові додають до ціни реальної. Коли учасник подає заявки на участь у тендерній закупівлі, на торги, конкретно по нашому об'єкту, по водогону якомусь, він попередньо знайомиться з умовами тендерної документації. Він знайомиться з об'ємами робіт, він знайомиться з видами робіт, кількістю матеріалів. Ціни виставляє він сам. Ціна, яку виставляє учасник на тендерній закупівлі, замовник, який ми виставляємо в тендерній закупівлі, ми не бачимо. Ми бачимо тільки ті документи, які він подав після закриття торгів. Тобто торги закінчилися, ми вскриваємось і бачимо, яку ціну він підав, надав. Це його законна, будемо сказати, законна дія. Він порахував, він провів аналіз, він провів моніторинг, виставив свою ціну, і ми її побачили після вскриття торгів. Коли ми визначаємо документи, ми дивимося документи, які подав кожен учасник. По кожному документу йдеться перевірка на право її існування, тобто на відповідність законодавства. Всі довідки, всі кошториси, всі договори аналогічні, всі документи, всі банківські гарантії, все перевіряється. Але це вже після вскриття торгів. Тобто учасник бачить, коли ми подаємо інформацію про вартість об'єкту, а вже цінову політику він сам пропонує нам. Коли ми її бачимо, ми не маємо підстав ставити під сумнів його рівень вартості будівельних матеріалів, оскільки це не передбачено законодавством як причина відхилення його пропозиції. Тобто цінова пропозиція учасника вільна, він має право ставити ціну, за яку немає законних підстав відхиляти його з торгів. Друге, що коли укладається договор з переможцем, ми як замовник маємо повне право, законне право, і ми цим користуємось при виконанні вже будівельних робіт, при наданні нам актів виконання
робіт, ми дивимось види, кількість, вартість, в тому числі матеріалів. Ми не будемо платити за те, що він закупив або планує закупати дорого, не відповідаючи нормам ринку внутрішнього Миколаївського регіону або країни в цілому. Тобто ми саме моніторимо, ми беремо такі довідки, які нам потрібні, і визначаємо, законно він дав цю ціну чи незаконно. Я вам скажу так, що від тої ціни, що запропонована була аналізом наші гроші, вона буде намного нижча. На всі матеріали, бо це реально. Я ще раз наголошую на тому, що учасник ставить свої риски у вартість матеріалу. Доставка, складування, зарплати і так далі, і так далі. Тобто ті суми, які вказані були в матеріалі, вони є невірними? Я ще раз наголошую, учасник моніторить свої ціни і виставляє. Вони є обґрунтування, є аналіз Південного регіону, регіонального Держаудитслужби. Всіх цих скарг на нас подавали скарги інші учасники торгів і Держаудитслужба, ще раз наголошую, не бачить підстав в тому, що ціни великі чи маленькі для відхилення пропозицій учасників. Ми не маємо законних підстав по цим причинам відхилити пропозицію учасників по ціновій політиці. Я ще раз наголошую, що закупівля буде проводитися реально по тим цінам, які будуть на той день, коли були виконані роботи. Більше цього не може бути. Не можна казати, що це вірно, це невірно. Можна доповню. Згідно акта виконаних робіт, який підрядник надасть на підпис на проплату, фахівцями департаменту буде перевірено ціни і перевірено обсяги даних видів робіт. Тому це вже при фактичному виконанні робіт все буде коригуватись. Якщо сума буде менша, то вона буде додатковою годою, згідно чинного законодавства, відкоригована. Дякую, колеги, є запитання? Будь ласка, представляємося. Попов Андрій, видання «Анікс-центр». В мене таке питання, якщо може, до Світлани Кирилівни. Я знаю, що ви багато років працювали в цій галузі. І, поясніть, будь ласка, чому так стається, що на тих тендерах, де бере участь, ну, наприклад, Південбуд Миколаїв, який оголошений вашим департаментом, нема в нього конкурентів. Я не кажу, що це незаконно. Відкриті торги з особливістю, ви маєте право з ними укласти угоду. Все вірно. Я питаю, чому так мало бажаючих брати участь у тендерах, які оголошує ваш департамент? Дякую. В департаменті є уповноважена особа, яка займається тендерами. Ну, на жаль, я на це питання я вам відповісти не можу, чому Південбудмонтаж виграє торги без конкурентів. Ну, вибачте. Добре. Ну, взагалі, це ж не до мене питання, до конкурентів. Дякую. Учасників не було. Ну, учасників не було. Останні двоє торгів учасників не було. Це по тендер був об'явлений на капітальний ремонт дитячого садочку в селі Коблево Березанського району. Не було заявлено учасників. Капітальний ремонт... Вибачте, я переб'ю. Можливо, поповноважена особа вам не доповідає. На жоден з 8 тендерів, який виграв Південбуд Миколаїв, не було в нього конкурентів. Робота ведеться повноважною особою, і, значить, документи аналізуються. У всіх претендентів є можливість зайти на Прозоро і побачити, які торги проводить департамент. В залежності, хто подався, ми на це не впливаємо, на жаль. Учасник, який вважає, що його права порушені, має право звернутися до правоохоронних органів і до суду. Останнє так, не питання, навіть, а уточнення. Коли очікувати реакції департаменту на рішення антимонопольного комітету щодо двох тендерів з водогоном? По першій скарги антимонопольний комітет розглянув її і заяву скаргу скаржника відхилив. По двом останнім скаргам рішення антимонопольного комітету є, його розглядає департамент в терміни, передбачені діючим законодавством, тобто місячний термін. Тут ще рішення не прийнято департаментом, як буде рахувати? Спорювати чи? Рішення на сьогоднішній день не прийнято. Ясно, дякую. Якщо треба, ми вас повідомимо. Я побачу в Прозоро. Ну, бачите. Ну, так, там, бачите. Є запитання?
розглядається ще. Якщо можна, Алла Мірошниченко, «Укрінформ». Ви сказали, що на 132,5 мільйони, якщо я зрозуміла, замовником виступає департамент ваш, так? Да. Якщо можна, що це за об'єкти? Трошечки конкретніше. І яка стадія їх реалізації на зараз? На початку року виділено коштів в сумі 111 мільйонів, було 11 проєктів визначено, по 9 з ним вже роботи завершено, по двом об'єктам в листопаді поточного року до кінця місяця очікується їх завершення. Також у вересні, коли було виділено 21 мільйон, було 10 об'єктів запропоновано, з них 2 медичні заклади, амбулаторії та 8 освітніх закладів. Щодо стану їх робіт, Олександр Анатолійович, будь ласка. Ну, до тих об'єктів, що ви запитали, ще не завершені роботи, капітальний ремонт будівлі приватний театр «Манте», Адміральська 27, капітальний ремонт навчального корпусу Миколаївського політехнічний фаховий коледж за адресою Нікольська 11А, і це був бивший суднобудівний технікум напротив Педину. І третій об'єкт, це по трьом об'єктам дуже великі враження, попадання. Це капітальний ремонт будівлі спального корпусу комунального закладу фахової передвищої освіти Миколаївський фаховий коледж фізичної культури по вулиці Погранична, 41. Це були великі прильоти, і фахівці зараз працюють, будівельники працюють, проєктанти відпрацювали. Зараз продовжуються роботи. Намагаємось їх закінчити до кінця поточного року, виконати всі бюджетні зобов'язання перед обласним бюджетом і підрядниками. Якщо можна підсумувати, скільки це об'єктів, скільки з них в роботі, скільки вже завершено, що є завершено? 11 було в роботі, 11. І 3 ще, 11, вибачайте, було почато, і 3 ще не завершилось. А ті вже завершені? Так, да. А можна вам питання поставити, що стосовно житла, відновлення житла, чи це не зовсім ваша компетенція? Давайте я відповім. Я маю на увазі житла по області. По місту у нас більш-менш, якби картинка якась хоч складається. Якщо можна, скільки згідно постанов, людей, згідно людей залишилось без житла взагалі, яке відновлення, яких не підлягає взагалі. І скільки тих, де можливо хоч якось відновити? Ця робота ведеться органами місцевого самоврядування. В них є створені комісії, де вони визначаються, що заповнюють чек-листи, заповнюють сертифікати, хто на сьогоднішній день. Але це інформація така, необхідно з засобами ключа заходити в цю інформацію, надамо. Давайте ми вам цю інформацію надамо більш детально, зайдучи в реєстр РПЗМ, який веде такі об'єкти житлового будівництва. Департаментом ведеться робота щодо залучення всіх можливих дорожніх карт для органів місцевого самоврядування, допомога фахівцями, будівельниками для заповнення чек-листів. Така інформація на сьогодні у нас. Але багатоквартирне житлове будівництво – це не наш профіль. Ми відновлюємо тільки по заявкам громади, якщо вони такі до нас поступають. Хоча б розуміння загальне мати, картинки, скільки чого у нас допомогло. Якщо по місту Миколаїв, це міська влада. Я розумію, я по області. Давайте я вам скажу, по області у нас багатоповерхових 1514 об'єктів, приватні будинки 7366, навчальні заклади цікавлять? Відновлення житла багатоповерхівок на сьогоднішній день 244 об'єкта і приватні будинки 571. Стріла Світлана, видання «Преступності НІТ». Чи надійшли вже кошти у бюджет області на реконструкцію водогону? Якщо ні, то коли їх очікувати? Кошти надійшли, але зараз триває робота укладання договорів і отримання дозвільних документів. Точніше, реконструкція цих водогонів розрахована на 2 роки, 23-24. Ця сума не надійшла. Надійшла та сума, яку я вам повідомила згідно постанови. На цей рік тільки. Ця сума складає 669 мільйонів 990 тисяч 54 гривень. На даний час оформлюються дозвільні документи у підрядників на початок будівельних робіт з реконструкції.
Це слід зауважити, що це нова система діє, і не так просто там все швидко зробити. Ну, ми робимо. Намагаємося, як на пришвидшити. Соціальне питання в суспільному крові. От підкажіть, чи серед тих об'єктів, які відновлюються, є культові споруди, не знаю, там церкви, наприклад? Ні, таких ще об'єктів не немає. А чи планується? На ці кошти, що я вам доповіла, таких об'єктів нема. Ви оголошували тендер на реконструкцію дитсадка в Коблево. Його там проводились ремонтні роботи в 2021 році, і там виділявся на той період 21 мільйон гривень. Зараз ще додатково 47 мільйонів. Можете пояснити, чим зумовлена необхідність проведення цих робіт саме зараз? Цей дитсадок постраждав від обстрілів чи що? Що є причиною відновлення його? Давайте я відповім. Справа в тому, що вільно переміщені особи, багато їх знаходиться в Коблево. І цей садочок вкрай важливий для діток. Да, насправді цей об'єкт фінансувався в 2021 році по великому будівництву. Але війна не дала нам можливості завершити цей об'єкт, тому було... Об'єкт відкориговано органами місцевого самоврядування, включено туди захисні споруди, ті об'єми робіт, які були не враховані основним проєктом, тому відкориговано, і на сьогодні він включений в постанову цей об'єкт. Постановою він, 608-ю постановою, де включено цей об'єкт до фінансування. Багато діток там, і тому функціонує? Він функціонує, але на період будівництва дітки відтуди переселяться. Але ж необхідно зробити і захисні споруди, і надійшли звернення громади Коблевської. Який в планах своїх фінансування, співфінансування хоче, щоб його дитячий садок відремонтували. В зв'язку з... Діток переселили, на жаль, це треба органам місцевого самоврядування задати. Просто садок, ще до війни там було, але він в хорошому стані був ще і тоді. Зараз змінилися умови, необхідно будівництво захисних споруд для діток. Тобто ці 47 мільйонів, вони необхідні? Ні, не 47, це 44. Не тільки укриття, додаткові роботи, благоустрій території. Може, до закінчення, робіт. Зараз... Там і буде нагорожу, мільйон на стадіон. Це ж ще все є в прозорості коштовності. Треба виконати вимоги термосанації, інклюзії. До укриття дуже велике требування ДСНОСІ. Тому розраховується його будівництво на 2 роки, 23-24, закінчується у 24-му році. В цьому році планується виконати всі основні роботи по плану графіку виконання робіт. Громада звернулася до обласної адміністрації військової з проханням. Чи можна голосніше, бо ми записуємо, нічого не чути. Вибачаюсь. Я хочу сказати, що територіальна громада Коблівська звернулася до військової обласної адміністрації з проханням виконати роботи першочергово на цьому об'єкті, бо він базовий садочок для, для нагальних потреб громади. Ще одне питання. Ви згадували про те, що зараз відновлюється училище фізичної культури і, власне, політехнічний інститут, і там театр ще також згадувався. От можна трошки детальніше по сумам, по роботам, які зараз проводяться саме по цим закладам? Дивіться, по роботам... Політехнічний коледж, там було влучання зверху донизу до бомбосховища. Ведеться роботи з відновлення наружних несучих конструкцій капітальних, відновлення покрівлі, вікна встановлюються нові і внутрішні там роботи по перегородкам. Таке ж саме фаховий коледж по пограничній 41, влучання по центру було гуртожитку. Від кровлі до фундаменту встановлюються фасадні і несучі конструкції, стіни, окна, двері, перекриття, перегородки і
Манте. Ну, Манте влучання було там з дві криші, був невеликий. Покрівлі відновлюються, фасади, там, де попадання було двічі. Внутрішній дворик, двору, благоустрій і території. Ну, такі основні роботи. Так сказати, відновити, це не значить його реставрувати, я хочу театр сказати. Є проєкт реконструкції окремий, але це необхідні роботи, щоб його, так кажучи, герметизувати від опадів, від зимової стужі і так далі, щоб не можна було розморозити опалення. Так. І так само в цих останніх, що я назвав, на Нікольській 11, на Пограничній 41, такі роботи ведуться, щоб схоронити на те, що будівля була далі можливо експлуатувати. Я скажу так, що капітальний ремонт навчального корпусу по Нікольській 11 – 22 378 300 гривень. Це підрядні роботи підрядника. І ви запитали, капітальний ремонт корпусу навчального закладу фізичної культури по Пограничній 41 – 22 209 005 гривень. Термін здачі – грудень 23-го року, поточного року. Там і там. А можна ще, чи є у вас інформація стосовно енергетичних об'єктів? Яка їх для нас кількість потребує відновлення і в якому стані ця робота? Ну, це не наше повноваження, встановлене відновлення і капітальний ремонт чи будівництво енергетичних об'єктів. Якщо конкретно, можемо записати, там, надати вам відповідь окремо. Але це не наше повноваження. Якщо можна, я повернусь до матеріалу «Наші гроші». У вас є якась відповідь авторам цього розслідування? Авторам ви маєте на увазі інтернет-виданню «Наші гроші»? Так. Ми готові спілкуватися і в відкритому ефірі. Письмово до нас не зверталися надати відповідь, але ми можемо надати відповідь, ми підготовлені. І ми вам всім дякуємо. Дякуємо.